Привіт, привіт, діти! Дивлячись на вовчий хвіст, можна визначити настрій вовка. Тож, коли вовк впевнений у собі, то його хвіст високо піднятий вгору. Розлючений вовк розмахує хвостом, а наляканий підгинає його під живіт. Веселий та щасливий вовк виляє хвостом на всі боки, неначе танцює. Ось такий цікавий факт. Ну, пока-пока, малята.